Моє прізвище в дівоцтві Дуц Стефанія Трохимівна. Я родилася 22 травня 1935 року в Польщі, в селі Воля Городецька Люблінського повіту. Мій тато, ще не було війни, був такий обов'язок, що всі чоловіки будь-якої національності мали служити в польській армії. Ну, ти бачив з цими погонами, тато. Скільки він служив, я не знаю. Як він відслужив, вернувся додому і почалася війна. Тато був в польській партизанці, на стороні, звичайно, поляків. В тата мого, він любив дуже тварин, ну його тварини любили дійсно. Він десь по знайому їздив до Томашова і йому колега дав пса. Я от скільки живу, Маркусику, я ніде не бачила того масті такої пса. То, коротше кажучи, прийшли німці, німцям дали знати, що в тата є вчений пес, що може кинути, знаєш. Ну, а вони хотіли на Свенцю, на людей брати пса. От. І сусід наш, ну ми ж в Польщі як жили, польська хата, українська, польська і жидівська хата, все було там. От. І прийшов сусід, і вони з татом колігували моїм дідом. Каже, Трохим, каже, забирай Рекса або ж сам втікай. Бо прийдуть, каже, доложили і прийдуть за псом. А прийдуть за псом і тобі не жити. Де тато дівся, не знаю, його майже тиждень не було в хаті. Потім сказали, що німці відійшли, тато вернувся. От, і той сусід каже, пса не показуй. Ну, а тримати, як ти їх заховаєш пса? Нікуди. І тато взяв, пам'ятаю, як тато розказував, взяв чи сокиру взяв, чи що, взяв пса, взяв мішок і пішли в ліс. Каже, тато казав, каже, він дивився, він знав, що буде біда. Дивився на мене, каже, я на нього, і в нього таке сльози капали, каже, плакав. Ну, тато його забив і там закопав. І тато ще тиждень не був вдома, тому що приходили, цікавилися. Мама каже, я не знаю де, може в село, другий де пішов, ну я не знаю. От. І тато десь за 2 місяці не міг навіть їсти. Каже, що їм? Пес мій перед очима, я їсти не можу. Ну, от, до того ви сказали, що дуже добре товаришували ваш батько з поляками, сусідня хата була. Так. Як потім з приходом німців це все хронологічно розвивалося? Це вже було заворушення. Чому? Тому що на Україні було заворушення, українців поляків нищили. А там передалося, і там вже почалося, знову теж була та партизанка своя, там навпаки стали поляки нищити українців. Але ж, наприклад, поляки з того самого села, де ми жили, Воля Городецька, і на Волі, і на Городку, там нас ніхто не рухав. Значить, вони між собою мали контакт з іншими поляками, з іншими селами. Мінялися, ті туди йшли, ті сюди йшли, щоб один одного не знати, розумієш? Бо все життя прожити разом. І як я з тобою все життя прожила, і вдруг я піду до тебе і вбивати тебе. Ми стали, і тато з мамою вийшли, каже, йдемо подивитися, що то робиться. А ми вгорі жили, внизу треба було спуститися дорогою, і там був цей вигін, де корови пасли, і огороджена була церква. І церква, по-перше, горіла вся, майже вся згоріла. І з тієї церкви під'їжджали фіри і вивозили трупи, то аж перед очима стоїть, знаєш, на фіру, і там руки тіліпались, ноги тіліпались, обгорівши, таке страшне. І там були всі документи. Там раніше документи тільки трималися, кожна людина мала документи, але вона мала в церкві. Була церковна книжка, де реєструвалися, хто народився, хто хрестився, хто шлюб брав, хто помер. То це було в тій книжці. Коротше, всі документи були в церкві. Церква згоріла, вся документація згоріла, абсолютно.
того села. От. І так було, на ніч біля хати, де були вже, де ми поселилися, в ті українці, в тих чужих хатах, такі сади були, там корови ричали страшно, то тих поляків, що повеселяли, знаєш, ті корови, то все залишалося в стайні, воно все голодне. То мама, пам'ятає, як сьогодні пішла, доїла корову і не в відро, а на землю здоювала, бо вим'я розпирало корови. Бо де ж тут набереш стільки молока? От. То відкривали хліви і скотину випускали, хай йде на волі якось дасть собі ради, а тут що? Ми ж не знали, чи ми будемо тут сьогодні, а завтра ще далі перейдемо. Ну і, коротше кажучи, лягали спати, і з кожної хати люди чергували, мужчини, цілу ніч чергували на вулиці. Як на вулиці, навколо села, знаєш, чергувала, це як сторожа проходила. От. А ми всі лягали, як ходили у діті, так і лягали у діти, ніхто ніколи не роздягався. От. І тато прибіг, а то було десь накануні чи перед зеленими ще святами, бо мама прання якраз почала. От. І тато вбігає, скорше піднімайтеся, взяв в таке рядно невелике, положив перину мою, і вроді Соніну перину, і ще щось положив, вроді якусь буханку хліба. Собі більше взяв набагато. Тож перину мав теж подушки, щоб десь, як на вулиці будемо спати, то щось постелити, на чому то лягти, і хліб мали. І каже, тікайте, бо, каже, ви прийшли, каже, в сільраду і взяли голову сільради і сказали, йди покажи, в яку сторону пішли поляки. Ну, і як це побачили люди, зрозуміли, що тут вже не то йде. І того з голову сільради вивели за хату і розстріляли. Ну, як розстріляли, почалася стрілянина. Значить, і ми так зрозуміли, що то був сигнал тим, що окружили село, знаєш, а окружили село поляки під маскою українських стрільців. Розумієш? І всі, хто отак, як ми були, давай втікати, біжимо, не кричать, біжіть сюди, ото українські стрільці. Ми підбігали, а вони з автомата по нас стріляли. Знаєш, то є страшне, то не до оповідання. От. Ми були в зовсім іншому, потім в село нас перевели, знов перевели росіяни нас. І потім нам сказали збиратися. Значить, що маєте з собою? Можете взяти собі фіру, а яка фіра, як ми скільки часу не вдома? Тато дозволили зайти додому, і тато просив саме основне, щоб взяти корову, каже, бо дитина мала, і Соня ще мала, каже, хоч корову дайте взяти. То хотів молоду корову то взяв, бо мали дві якраз корови втелилися, і та молода корова вже була. Молодої корови вони не давали, тільки старе бере. От. Був кінь, а кінь, який, знаєш, почалась війна, багато цих військових було загинуло, а коні, які мали сідака, повтікали, і багато коней в лісах було, знаєш. І мій тато тоді, і той сусід поляк пішли в ліс ловити коней. У нас був кінь, у нас був старий вже кінь. От. І тато зловив, я пам'ятаю, як сьогодні білого коня, такий гарний коник. Ну, поки його на подвір'ї потім об'їжджував, воно дике вже здичувало. І тато хотів молодого того коня, йому росіяни не дали. Хочеш, бери старий. А старий, знаєш, вже тато казав, то він каже, вже зубів не мав. То куди я візьму старого, що я з ним буду робити? То я взяв тільки коня, тої корову. І та корова у нас була і на Донбасі, там ми її залишили. От. Ну, тато був у нас в шахті, то він, так як він любив майстерню, дерево, то все, то і каже, його спитав начальник. І він каже, ще здивувався начальник, звідки я знаю російську мову. Каже, то я йому сказав, що була війна, і ми там, я закінчив школу таку.
От. Ну, він сказав, каже, ну ти підеш столяром в шахту. Ну, там треба ремонти, то все робити. Шахтером тата не взяли, і то його спасло. То, так як тато був в шахті, хоч він був столяром, то важка робота, получали самого, кажу, більше получав тато. Наприклад, хліба він, скільки він мав? Кіло 400 чи кіло 200, я вже не пам'ятаю. Щось таке. На день. Хліба. На день. На день. На сутки. Все. І скількись там масла не було, тільки маргарин. А маргарин такий слівочний колись був досить смачний маргарин. Такого маргарину близько нема. Цукру, скільки то ми мали грам. Маргарин, цукор і олія. От. І там якось тато з тими своїми колегами, чи хто там, чи тими знайомими, перемовилися і вирішили втікати. Бо нема де, каже, на карточну систему нема де взяти навіть того кусочку хліба в магазині, не привозили. І ми прийшли, ми були в школі і почули такий щось загриміло. До вікна ми не бачили, а вже потім, як вже вийшли з цієї школи, то побачили, що той будинку нема, тільки чорна яма. Значить, вони потім встановили, тато казав, що там вони ж ремонт якийсь там робили, напевно. Казав, що діло в тому, що там під тим будинком була пропасть, викопано все вже було, знаєш, воно висіло в повітрі. Ну, а скільки може земля, каже, витримати? І казав, скільки там чоловік, тільки що вони прийшли зі зміни, а то брали в ФЗО тоді на такі роботи вчити в тому ФЗО на 1,5 року, на рік, з дитдому дітей, безпритульних таких, от, знаєш, бідних брали дітей, щоб вчилися, бо з багатших людей, сімей то таки не посилали дітей. Ну, а на такі от роботи. І то були, каже, бідні діти. Каже, ну спасло то, що більшість дітей була на роботі, а там були тільки діти, які тільки що прийшли зі зміни.